Повернулися до студії. Я радий вже представити гостя, який завітав до нашої студії. Це Олександр Гайша, вчений секретар Академії гардемаринів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, завідувач кафедри вищої математики, кандидат технічних наук, доцент, автор 130 наукових публікацій, двох книг з рифом МОН, 7 патентів, займає активну життєву позицію, полюбляє організовувати різноманітні заходи наукового, методично-розважального характеру. Ось таке прев'ю для нашого гостя. Вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Вітаю вас. Завітали ви сьогодні до нас неспроста, тому що будемо говорити про Академію гардемаринів при Національному університеті кораблебудування. Коли вчора мені сказала і на цю тему, я сказав, що це? Тому я думаю, що телеглядачі також вже їм цікаво, що ж це за академія. Так, я якраз хотів розповісти вам про нашу Академію гардемаринів. Це такий новий структурний підрозділ у складі нашого університету. Угу. Відносно новий, його було створено лише восени 2015 року. Значить, у нього є два таких магістрально важливих напрямки роботи. Угу. Перше – це робота з учнями шкіл, друге – це робота зі студентами. Є певні особливості, звичайно, і в тому напрямках роботи. Значить, мета цієї академії – це заохочення молоді до проведення наукової роботи, до науково-методичної роботи, взагалі, можна сказати так, для активізації нашої молоді, яка угу. щось хоче робити, для допомоги їй. Гардемарини вперед. Можна сказати і так, десь приблизно в такому ключі наша робота відбувається. Угу. Я розумію, як ви співпрацюєте зі студентами, тому що... Так, вони всі поруч. Так, а ось як зі школярами. Це якраз оце є особливості от такі нашого першого магістрального напрямку роботи. Ну, ми що ми робимо? По-перше, у нас вся структура нашої академії поділена на окремі відділення. Відділень досить багато, незважаючи на те, що ми нещодавно створилися. Створення було, до речі, з ініціативи нашого ректора. Це його ідея, це наш Сергій Сергійович Ришков розробив проєкт цієї академії. І тому, відповідно, впровадження у нас таке досить серйозне відбувається. І вже створено близько 15 відділень нашої академії гардемаринів. Ну, якщо так грубо кажучи, одна кафедра, звичайно, створює одне відділення. От, наприклад, у нас є відділення математики, фізики, інформатики, екології. І там ще дуже багато галузевих відділень, наприклад, енергомашинобудування, суднобудівних наук і так далі. Ну, я вам такі спочатку назвав більш загальні: математика, фізика, таке. Так от, ми в рамках роботи цих відділень виконуємо різні заходи, організовуємо, наприклад, олімпіади, там, конкурси різноманітні. В цьому місяці, по-моєму, десь 4 різних конкурсів у нас пройшло за різними відділеннями. Хотілося б детальніше про конкурси. І, до речі, про аудиторію хотілося б дізнатися. Це лише учні Миколаєва чи Миколаївської області також залучаються? От я трошечки не договорив про методику роботи нашої. Ви запитали, як ми учнів залучаємо до нашої роботи. По-перше, у нас є певна база учнів, що вже самі виявили бажання до нас вступити до цієї академії. Ми їм персональну розсилку робимо, розсилаємо там поштою електронною, ВКонтакті також працюємо. Ну, от всіма сучасними засобами, якими можна... Як зручно молоді. Так, як от де молодь у нас є, користуємося групами там «Подслушано», ви, мабуть, знаєте, такі існують там ВКонтакті, там в соціальних мережах. Рейтингові. Так, от там, де є молодь, ми туди всюди пишемо, розсилаємо інформацію і, звичайно, користуємося нашими офіціальними засобами зв'язку через департамент освіти, молоді, науки і спорту. Розсилаємо також інформацію, вона тоді доходить до усіх шкіл області. Це допомагає нам департамент, ми просимо його офіційно, а вони допомагають нам розсилати цю інформацію. І тоді із області також досить багато, велика частка дітей приїжджає до нас на ці заходи. Треба сказати, що от на тих заходах, що були на цьому тижні, на минулому тижні, в середу у нас був конкурс «Еко-ідей», його проводило відділення екології. Там було, ну я думаю, десь 80 дітей всього взяло участь, і з них, мабуть, половина з області приїхали. Дуже так приємно, що діти тягнуться і... Це ж не з міста, це треба їм їхати, досить великі затрати часу, але вони все одно приїжджають, хочуть, приємно, що діти у нас є багато, багато дітей зацікавлених от розвитку, якійсь позашкільній освіті. Потім інший захід в суботу був, в суботу, ось в цю, що була 26-го числа, так? Значить, там 200 дітей взяло участь, олімпіада з англійської мови. Ну, треба сказати, що ці заходи, от які були проведені більше, можна сказати, на гуманітарну таку тематику, екологія, в принципі, там ще є якісь технічна така направленість.
Ну, англійська мова – це взагалі, звичайно, гуманітарний напрям. Крім того, ми із технічних напрямів проводимо досить багато заходів, також олімпіади різні. І ще у нас гуртки працюють, до речі, гуртки, факультативи, там, де діти можуть безкоштовно долучитися до вирішення якихось нестандартних задач позашкільних. І студенти так само, для студентів у нас є факультативи. А як ви заохочуєте дітей, ті, що беруть участь у олімпіадах, конкурсах? Гарне запитання. Як можна заохотити дитину? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що більшість дітей, які приходять, вони, звичайно, хочуть перемогти, отримати якесь заохочення, і матеріальне в тому числі, це було би приємно. Але це не головне для них, от не головне. От знаєте, просто... От горить душа в них для того, щоб взяти участь в тому заході, прийти, позмагатися. От дух змагання такий у них присутній, їм приємно просто, знаєте, взяти участь в змаганні. Ну, звичайно, ми призи їм певні надаємо. Наприклад, от що був конкурс «Еко-ідей», там ми їм роздавали флешки для переможців. По-моєму, 10 чи 12 флешок роздали тим, хто зайняв найкраще місця, там плакати різні, ось таке. Ну, це залежить, ви знаєте, від організаторів. Оце у нас відділення екології організовувало. От вони такі призи знайшли спонсорів. Я не знаю, можемо ми називати спонсорів чи ні, мабуть, не будемо краще, а то щось я не те скажу. А от раніше у нас був конкурс з математики, фізики, інформатики. Ну, це ж для нас більш профільно, ми ж технічний навчальний заклад, вищий навчальний заклад. І то там у нас були призи трошечки побільше. Це перше місце, ми там планшет вручили. За друге місце смартфон, і третє, по-моєму, флешка така добра, великої ємності флешка. Ну, я думаю, що це гарне заохочення. Так, хороше заохочення, тим паче, що якщо в них лише дух перемоги і, звичайно ж, суперництва, то я думаю, що заохочення хороші. Яким чином діти можуть приєднатися, і не тільки діти, а й студенти, можливо, не тільки вашого вузу, до академії? І чи реально це? Давайте про студентів спочатку відповім. Просто для студентів ми робимо, звичайно, об'яви. Як ви спочатку сказали, що тут же все зрозуміло. Студенти поруч, під боком. Просто пройшли, об'яви зробили, в приміщеннях повісили, через старост передали, через механізм роботи деканатів. Ну і, крім того, знову ж таки, використовуємо, наприклад, підслушана НУК. Там, по-моєму, 2000 учасників, причому які активно там заходять. От розмістив я там об'яву. Ну і, звичайно, читають, приходять, наприклад, факультатив з математики, що читається англійською мовою. Є у нас такий факультатив. Уже другий семестр проводиться. Ми розпочали це якраз з восени 2015 року. От в рамках роботи цієї академії. Перечуті року англійської мови в Україні. Можна сказати і так. Ну, подивилися, що у нас велика кількість студентів їздить на різні стажування, наприклад, там Норвегію, Швецію. В Данію студенти наші їздять, ну, звичайно, більш наближені країни, там Польща, Чехія, дуже багато студентів у нас їздять на стажування. А там же треба знати англійську мову. І от ми, щоб їм допомогти, прямо з першого курсу. З першого курсу і математика англійською мовою, хто хоче, приходить, вхід вільний, це безкоштовно. Це от якраз один із яскравих таких прикладів роботи. Аби бажання, інформацію завалимо, да? Так, от про бажання хотів сказати. Деякі речі користуються більшим попитом, деякі меншим. Ну, треба сказати, що на всі заходи є свій, як би мовити, свій покупець, можна так сказати. Ну, це безкоштовні заходи, я в лапках кажу покупець. Звичайно, свій. Так. Тепер про дітей хотів сказати, як діти можуть до нас долучитись. Тут же важче, тому що вони їх поруч їх немає. Ну, у нас є... Група, по-перше, є ВКонтакті, що можна знайти за тегом «Академія Гардемаринів». Там ми трошечки викладаємо інформацію, але саме кращий варіант – це, щоб діти написали листа на адресу вченого секретаря, на мою адресу, просто написати, що хочу вступити до лав Академії Гардемаринів. Ми цю електронну адресу заносимо до нашої бази, робимо потім розсилку вже про всіх заходів. У нас 15 відділень на даний момент. Звичайно, заходів дуже багато. Деякі заходи більш масштабні, деякі менш масштабні. Ну, от ми робимо розсилку про всі заходи на електронну пошту. А мою електронну пошту можна, звичайно, на нашому сайті знайти. Діти у нас всі зараз підковані в інформаційному плані.
Через наш через Google можна знайти, наприклад, сайт Національного університету кораблебудування, а там прямо з титульної сторінки є посилання на Академію Гардемаринів. Угу. Одна із сторінок. Там ну, все бажання. Все знайдеться. Так. Академія Гардемаринів звучить так голосно. У вас є якийсь свій статут, свої правила до участі? А і цікаво також, ви обмовились про те, що хочу вступити до лав. Якось офіційно проходить цей вступ? Чи просто зараховується до лав все? Ні, у нас там трирівнева система участі, як у багатьох академіях. Ми, це знову ж таки кажу, ініціатива нашого ректора. Це його ідея, що повинно бути декілька рівнів участі. І коли учні у нас зараховуються до лав академії, вони поступають на рівень слухач. Це для школярів, що тільки до нас долучаються. От вступ на цей рівень, він є на безконкурсній основі. Тобто кожен може просто подати заяву в письмовій формі. А часто я долучаю і таких, що в електронному вигляді подали заяву. Ну, потім вони, коли до нас на заходи приходять, пишуть заяву вже письмово. Коротше, на рівень слухач кожен учень може вступити. Це безкоштовно і без всяких екзаменів. А вже потім інші там рівні більш високі. Вони відрізняються лише тим, що це більш престижно. Ніяких таких інших переваг це, в принципі, не дає. Значить, наприклад, рівень кандидат, рівень дійсний член Академії Гардемаринів. Це вже коли він себе зарекомендував, в якомусь заході участь взяв, щось нам там розповів, там в Олімпіаді переміг, чи там четверте місце там зайняв, там якесь. Тобто є здобутки. От можна стати тоді на рівень кандидат і там далі дійсний член, якщо... Якось відбувається потім завершення, наприклад, тобто випуск із Академії, чи вручаються якісь сертифікати, дипломи? От гарне питання. На рахунок дипломів це питання поки що у нас же не було. Ми ж тільки розпочали восени працювати. Півроку. Ми поки що робимо заходи. Але чи плануються? Це спірний момент. Тому що, я скажу, чому спірний. Досить багато, по-перше, у нас учнів цієї академії. Якщо так чесно говорити, виготовлення цих дипломів якісних, воно буде досить коштувати певну суму. А у нас же головна мета яка? Це надання якісної освіти, щоб ми могли дітям щось дати, так, щоб вони могли прийти до нас. Вони, щоб знання були ось тут. Да, щоб вони були ті, хто зацікавлені, щоб у них була можливість, та навіть і ті, хто не дуже зацікавлені, може вони прийдуть до нас на той захід один раз, подивляться там на інших дітей, знаєте, як інший приклад зараза. Можна таким чином, може вони також стануть зацікавленими особами, тому основний результат – це от учнів підготувати до вступу в університет європейського рівня. Хай вони, ці учні, потім йдуть до європейських університетів, до там столичних вишів, може хай до нас вступають. У нас університет прекрасного високого рівня, це підтверджено і сертифікатами, і різними здобутками. Можна на нашому сайті, прямо на титульній сторінці подивитися, скільки у нас там нагород європейського рівня. Нехай вступають до Європейського університету, яким в тому числі є і наш університет. Оце мета для школярів. Ну, а той другий напрям, що для студентів, це мета його підвищення загального рівня студентів нашого університету. Щоб ті, хто, знову ж таки, зацікавлені студенти, щоб могли щось безкоштовно, хоча у нас і платні послуги є. Ну, це так, це індивідуальна робота. Там, де групові заняття, все безкоштовно. Там, де індивідуальна робота, то може, в принципі, і... отримувати індивідуальні консультації, але це вже в платному режимі. Зрозуміло. Ну що ж, мета дійсно благородна, все ж таки навчати і підвищувати рівень знань школярів та студентів. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нашим доглядачам нагадую, що в нас сьогодні в гостях був Олександр Гайша, вчений секретар Академії Гардемаринів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, завідувач кафедри вищої математики. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.